Кількість загиблих після російського ракетного удару по п'ятиповерхівці в Запоріжжі зросла до 5. Більше доби триває рятувальна операція. 8 людей травмовані, 10 вважаються безвісти зниклими, серед них дитина. І дивом, через 5 годин після удару з-під завалів надзвичайникам вдалося врятувати дівчину з котом. Їх заблокували уламки у власній розбитій квартирі. Я з тобою. Стань на ноги, стой. Окупанти тероризують мирне населення і на Херсонщині. Безпілотник РФ скинув вибухівку прямо на чергу за гуманітаркою. Міжнародна організація роздавала овочеві набори місцевим. В цей час окупанти атакували натовп дронами. Близько 10 поранених, 4 з них у важкому стані в лікарні. На Донеччині ворог обстріляв житлові квартали в 6 населених пунктах. Пошкоджено 28 будинків та залізницю. По області 2 загиблих та 5 поранених. З артилерії та мінометів гатили й по Харківщині. Після ракетного удару по Куп'янську зруйновано адміністративну будівлю та зерносховище. А от на полі бою росіяни зазнають важких втрат. За добу ЗСУ ліквідували майже 800 окупантів та відбили 85 атак. А також збили ворожий штурмовик та 7 безпілотників. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 6 районів зосередження противника та склад його боєприпасів. На Луганщині техніка росіян не може просуватися через погоду. Також після провальних атак на Білогорівку ворог розстрілює селище важким калібром. А на Сватівському напрямку сьогодні вночі окупантам було страшно та гучно. Минулої ночі накрили цілу колону ворожу наші артилерісти. Дуже багато у ворога там і втрат, і поранених, і техніка так само знищена. Україна тепер офіційно використовує РСЗВ «Вільха-М» власного виробництва. Про це повідомили у Національній асоціації оборонної промисловості. Українські ракети мають боєголовку масою 220 кілограм та летять на відстань до 110 кілометрів. В планах – збільшити дальність польоту до 150 кілометрів. І сьогодні відбулась чергова передача тіл полеглих українських військовослужбовців. В Україну повернули 17 загиблих. Поліна Паламарчук, Дмитро В'єтров. Новини 11 каналу.